And Russia has launched a fresh round of drone strikes on Ukraine after promising retaliation for Saturday's attack on Belgorod. The Ukrainian Air Force says it shot down 21 of 49 drones launched by Russia, but at least 28 people were injured in the attack of the city of Kharkiv. Russian officials say the new round of strikes hit residential buildings, medical facilities, and a hotel housing military commanders and foreign mercenaries. Both sides have increased attacks in the past few days, leaving dozens of civilians dead. Готель Харків Палац, а також будинок по вулиці Гіршвина було зруйновано внаслідок ударів ракетами «Іскандер-М». Близько першої години ночі в повітря над Харковом зайшла група шахедів. Як мінімум є два влучання. Перше, яке в мене за спиною, це житловий будинок в самому центрі міста. На щастя, поки що даних про потерпілих у нас немає. Ось такий у нас Новий рік. Подарок нам який зробили на Новий рік. Чорні душі, просто чорні душі. Ведь пожилым же кварталом Багдад. Тут же люди. Как это можно? Вооруженные силы Украины нанесли удар с использованием реактивной системы залпового огня по городу Белгород, в результате которого погибли мирные жители, в том числе дети. В ответ на данный террористический акт вооруженными силами Российской Федерации поражены центры принятия решений и военные объекты в городе Харьков, использовавшийся преступным киевским режимом. Высокоточным ракетным ударом по бывшему гостиничному комплексу «Харьков-Палас» уничтожены представители Главного управления разведки и Вооруженных сил Украины, принимавшие непосредственное участие в планировании и исполнении теракта в Белгороде. Мої співчуття усім, хто втратив рідних та близьких. Дуже важливо, що була надана вся необхідна допомога постраждалим, тим, чиї будинки та квартири пошкоджені терористами. Це важливо відпрацювати і на урядовому, і на місцевому рівні. Операція 17 людей постраждали від чергового удару. І за кожен такий удар по Харківщині, по нашій Херсонщині, по містах, селах Донеччини, Запорізькій області, за всі удари по Одесі, Сумщині, по Києву, всім іншим нашим містам, регіонам, за кожен шахет, за кожну російську ракету буде справедлива відповідальність держави-терориста. І політична, і дуже практична.